Реконструкція злітно-посадкової смуги Дніпровського аеровокзалу пришвидшила б доставку вантажу в область. Так вважають представники митної служби. За словами заступника начальника митного посту аеропорт Андрія Шульгана, зараз литовище працює лише на 10%. Він вважає, що після реконструкції у регіоні є шанс отримати товари швидше, а також отримати більше бізнес-інвестицій. Основное для города, для области – это связь с миром, связь с Европой, это бизнес, это инвестиции. То есть в любом случае аэропорт для такого города, как Днепропетровск, работающий аэропорт в полном объеме, то для области, я считаю, что это очень важный вопрос.